тут ми працюємо так, як і на тих окопах. Перший номер по норам, по бійницям, другий номер 12, нарізка углів. Тобто закидали ділянку місцевості гранати, вона в нас умовно чиста. Бо після 4 гранат на 4 метрах квадратних, я не думаю, що хтось зможе вижити. Сьогодні ми відпрацьовуємо підхід та штурм окопів. Це потрібно бійцям для того, щоб на самому безпосередньо підході до наших окопів вони були у безпеці, для відпрацювання м'язової пам'яті, для того, щоб в стресових умовах, щоб вони не думали, щоб у них вирабатувалося це все в рефлексії. Кожен солдат, незалежно від посади, він проходить рівень підготовки по всіх видах піхотного зброєння. Гранатомети, кулемети, гранати, одноразові гранатомети. Все, що він в бою буде мати біля себе, він солдат, будь-який стрілець, має вміти цим користуватися. Інакше це одноразка просто стає палкою, яку солдат викидає по дорозі і не доносить. Я почав свій шлях в цій бригаді на початку 23-му році в ролі командира роти. І це, що було на початку 23-го року, яка в нас була війна, це все дуже змінилося. Абсолютно. Вже в 23-му році в нас велися бойові дії, стрілецькі бої. Люди спостерігали на СПшках, виявляли. Було набагато менше дронів. Зараз вже йде війна дронів. Тобто за рік часу війна і поле бою настільки змінилося, що просто ці підходи, які були навіть в 23-му році, зараз вже їх неможливо застосовувати.